Ми за кулісами фестивалю «Овації». За 2 хвилини на сцену вийдуть театрали з Києва. Учасники Київської театральної студії «Майстерня радості» привезли на фестиваль виставу «Маленький принц». З нею побували у Польщі, виступали у Києві. Ми привезли 15 дітей, які займаються в театральній студії, віком 9-12 років. Займаємося вже більше 3 років. Виступаємо, беремо участь у міжнародних всеукраїнських фестивалях. Виступали на Софіївській площі на Різдво і на новорічні свята. Ведемо благодійну діяльність, виступаємо для дітей з особливими потребами. Виконавиці головної ролі Софії Литвин 10 років. Дівчинка розповіла, як перевтілювалася у маленького принца. Ти просто повинен вжитися у роль, ти повинен жити цією роллю, і тоді нічого не буде складного. Мені близький маленький принц тим, що він цікавий, він відкритий в собі, і він нічого не боїться, він йде далі до своєї мети. Ця казка вчить людей знаходити нових друзів і розуміти, що в світі є не тільки, що в світі всі добрі і всі щасливі. Всі відкриті до спілкування. У битві подушок дитина не брав участі. На сцені тернопільських овацій – червоноградці. Вони показують виставу «Душа подушки». Ця постановка у репертуарі дитячої студії Червоноградського музично-драматичного театру імені Лесі Українки 2 роки. Та подушка, напевно, піднімає деякі такі питання, на які, можливо, навіть батьки або в школі не звертають увагу, що весь світ, який нас оточує, все, що в цьому світі нас оточує, воно заслуговує, щоб його бачили, помічали, любили і, головне, сприймали таким, який він є. Наймолодшому акторові зі Львівщини, з Червонограда, 7 років. Ясін Носір зіграв у «Душі подушки» хлопчика, який спить на гречаній подушці. Гречик – це моя улюблена подушка. Всередині його він набитий гречкою. Ну і я граю там роль, що я захворів і гречка мене лікує. Театрали з Тернопільщини, Старобовлянської мистецької школи зіграють у 2-й конкурсний день мініатюру «Котилася писанка». Це частина мюзикла «Пригоди писанки», яку має у репертуарі Теребовлянська театральна студія. Наша головна роль – показати тим, що треба шановувати Пасху, бо інколи хтось вже буває щось принести, і інколи забуває казати «Христос воскрес». Голова журі, народний артист України В'ячеслав Хім'як, каже, що організатори поставили умову про тривалість постановок – не більше 30 хвилин. Є тільки дехто, що більше 30 хвилин. А є такі, що показують там 4 хвилинки. Тут немає різні жанри, овації. Розумієте, це не те, що театр, там, скажімо, тільки театр. Хоча тут домінанта театр. Але, наприклад, дівчинка читала. Другий фестиваль, мені здається, буде вже такий більше компактний, жанрово направлений. Якщо театр це буде, то театр. А якщо там буде читання, там вокал, ну малі форми, так звані, то напевне. Буде другий день чи окрема група. Всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячих і молодіжних театральних колективів «Овації» відновили після 15-річної перерви, розповіла його організатор Ліана Красовська. Колективи різні і різна специфіка. Є колективи, які привезли дуже серйозні теми, є соціальні вистави з проблемами дитячими, з проблемами сирітства, безпритульністю. Є і розважальні вистави, дитячі, зовсім маленькі дітки привезли такі цікаві, веселі, гумористичні вистави. Фестиваль відбувся у Тернопільському обласному театрі актора і ляльки. На сцені конкурсанти зіграли 21 виставу, 2 тіньових есе і 1 постановку з виразного читання. Світлана Шумна, Андрій Бодак. Новини.